Тож ми продовжимо програму Prime Analytica. З вами я і ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії заступник міністра юстиції України у 2013-2014 роках Максим Райко. Вітаю вас. Добрий вечір. Та народний депутат фракція «Слуга народу» Сергій Демченко. Вітаю. Добрий вечір. Найближчим часом поговоримо про таке. Українська економіка зростає швидше за європейську. Звіт уряду у парламенті. Земельний марафон триває. Депутати розглянули третину поправок. Впіймали кнопкодава. Чи позбавлять мандату? Сьогодні таку... Українська економіка зростає швидше за європейську. Таку добру новину приніс у парламент прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Сьогодні він завітав до депутатів про роботу і доповів про роботу уряду. Серед головних досягнень – здешевлення газу, зміцнення гривні та подолання корупції на вищому рівні. Через курс гривні та зміну цін на енергоресурси – навесні Кабмін відкоригує макропоказники бюджету. Одним із стратегічних завдань уряду він назвав здешевлення вартості ресурсів та залучення інвестицій. Зараз те, що відбувається в економіці, можна характеризувати наступним чином. Вона недооцінена, вона недоінвестована. Нам потрібні інвестиції. Стратегія економічного розвитку України на наступні 5 років – це залучення інвестицій. А нашим глядачам, нагадую, можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, от, пане Олексію, як от з вашої точки зору можна охарактеризувати цю доповідь Гончарука? В нас, в принципі, настільки все добре, що буде ще краще у майбутньому, чи як? Ви знаєте, Дмитре, я думаю, до доповіді Гончарука треба відноситися, як і до всіх інших його слів. Тобто, ви знаєте, у людей вже така зневіра до того, що говорить Гончарук, що мені здається, одну доповіддю більше, однією менше, то великої різниці немає. Я дивився, наприклад, той звіт, який робив уряд по так званому росту економіки, і по залученню інвестицій. Але мені хотілося б сказати, що жодної сторінки, жодного слова не присвячена в ньому захисту вітчизняного виробника, який є на сьогодні. Тобто вони постійно говорять про залучення іноземних інвесторів, а про ті підприємства, які працюють, і ви знаєте, що промислове виробництво падає вже кілька кварталів поспіль і продовжує падати, жодного стимулювання, жодної підтримки українського виробника, жодних рівних умов. Тобто ми надамо преференції чомусь іноземним інвесторам, але тим підприємствам, які вже працюють в Україні, ми не хочемо їх захищати, ми не хочемо залучати технології до них, ми не хочемо допомагати їм з модернізацією. Це якийсь, знаєте, такий досить дивний підхід. Тобто те, що є, ми не плануємо розвивати, ми будемо залучати щось нове. На мою думку, інвестор має приходити в ті сфери, які є досить важкими для країни, для їх розбудови. Тобто нехай туди приходить іноземний інвестор і розбудовують ті сфери, які не є передовими в державі. Та? Вони не дають високої дохідності, а в нас виходить навпаки. Найбільш привабливі, як, наприклад, облігації внутрішнього займу, та? Де дохідність була під 20%, туди йдуть іноземні інвестори, тому що там швидкий дохід і тому що там не треба нічого робити. То, може, ми змінимо підхід? Може, ми будемо своїх виробників підтримувати? Ми ж уряд економіки, наприклад, і уряд України, а не уряд іноземної економіки в Україні. Та? То треба сконцентруватися на цьому. Стосовно того, що вони кажуть про зростання економіки, ну, я пригадую, як Гончарук казав, що він забезпечить зростання або може забезпечити зростання у 40% ВВП за 5 років. Як ми побачили по останньому кварталу, це 1,5%. Та в четвертому кварталі 2019 року. І тенденція вже така. Вже не по плану. Точно не по плану. Більше того, за прогнозами на цей рік, то максимум, як мені здається, там вони виходять на 3 з чимось відсотки річних. Що стосується, він каже, досягнення стабілізації гривні, ну це ж не функція уряду. Ну давайте будемо відвертими. Це функція Національного банку України. Саме Національний банк відповідає за монетарну політику, за стабільність гривні. То до чого тут Гончарук взагалі з урядом? Вони жодним чином не впливають на курс валюти. Нехай не приписує собі ці досягнення. Що ще там в них було?
Ну, я не можу нічого позитивного сказати, є тільки наміри. Наміри, процеси, декларації про те, що ми будемо робити. Є якісь цікаві презентації, які готують навіть зовнішні консультанти для уряду. Тобто в уряді не знайшлось власних фахівців, які могли б розробити цю презентацію, залучали якусь приватну фірму до цього. Ну, я не бачу на сьогоднішній день, можливо, хтось інший бачить, але я не побачив жодних досягнень. Дякую, пане Сергію. Як ви можете все ж таки, може ви бачите щось позитивне у цій доповіді, окрім позитивних слів, які пан Гончарук нарозказував з трибуни Верховної Ради? Можливо, є такі досягнення, які ми просто не можемо осягнути, і, можливо, ви нам про них розповісте? Ну, давайте почнемо з того, що треба зрозуміти, що це було взагалі сьогодні в парламенті. Це була доповідь, це був звіт, чи це було спілкування з народними депутатами. І якщо ми беремо, що це звіт, то, на мою думку, є багато питань, пов'язаних з тим, що звіт стосується не усього 2019 року, а лише періоду до третього кварталу 2019 року. Чомусь динамику, яку нам надав уряд в цьому звіті, вона не охоплює четвертий квартал 2019 року. Це не є незрозумілим, оскільки звіт називається «Звіт за 2019 рік». Крім того, якщо ми вважаємо, що це звіт, звіт професійного уряду, то він має містити чіткі цифри, не має містити помилок. Але якщо ви візьмете, наприклад, розділ звіту, що стосується освіти, то там навіть в цифрах є помилки. Ну, наприклад, там, якщо я пам'ятаю, там сторінка 26 вказана про те, що у нас є приріст кількості школярів з інклюзивною освітою на 95%. При цьому в скобках зазначено, що цей приріст з 2100 осіб до 4200 осіб. Ну, я думаю, ви всі в математиці розбираєтеся, як і я, то це ну, максимум можна казати про 50%, да? Ну, по цифрам. Тому я вважаю, що якщо це звіт, то це звіт непрофесійний, з помилками і не відповідаючий сутності. Сутність його не відповідає назві навіть. Якщо це був не звіт, а був якась доповідь прем'єр-міністра, то суть цієї доповіді, на мою думку, звелася до того, що, як сказав мій сьогодні присутній опонент, що чому в нас ріст не 4%, а 1,5% в економіці. Да? То обґрунтування було виказане таке, що є деякі обставини, які відбуваються, що ми не можемо прогнозувати, це слова прем'єр-міністра. Дивіться, да? І вони відбуваються в незалежності від нас. Тому ми можемо там обіцяти обставини. Прогнозувати 4%. 4 – це тільки 20 за 5 років. Да, ви обіцяли 40. Обіцяли 40, тобто, 40 більше навіть. Да. На рік. Тому, ну, також це, як доповідь, мною дуже негативно сприймається. Якщо це було спілкування з депутатами, це третя форма, яка могла бути, на мою думку, то це було спілкування з двома депутатами. Оскільки час, який був надан депутатам на запити до прем'єр-міністра, вони були 4 хвилини, це два депутати там встигли задати свої питання. Тому я не зрозумів, що це було. Напевно, це був просто якесь намагання здійснити дію, яка повинна бути в цей час саме від прем'єр-міністра. І що це відбулося, я не можу оцінити. Жодного з трьох, я вважаю, не відбулося. Як вважаєте, що саме заважало Гончаруку? От непереборні обставини там вказані, що саме відбувалося, що він не досяг цих показників, які обіцяв? Ну, дивіться, я так... Там вказані теплий клімат, тобто те, що була тепла погода, це зменшило споживання енергоносіїв. Якщо це знизило споживання енергоносіїв, то це вплинуло так само і на транзит, та, і економіка трошки просіла від цього. По ланцюгу це просіло, на їх думку, знову ж таки, всі решта забезпечувальні операції в економіці, які забезпечують функціонування енергосектору. Більше того, вони кажуть, що здешевились сировинні ринки. Та? І це також, оскільки в нас
експортно орієнтована і більше сировинна економіка, то це так само вплинуло на просідання економіки. Угу. Тобто завжди знаходяться якісь зовнішні причини, але ніхто чомусь не каже про власні прорахунки або про те, що нічого задля того, щоб відбувся зріст, насправді ми не чули, не бачили. І мені здається, що, по-перше, треба брати уряду відповідальність на себе. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Я з Бережанського району. Вітаю. Давай. Я хочу вам поставити таке запитання. Ну як, просто болить серце, душа болить. Хотіли, вибирали, хотіли, щоб було як найкраще. А що стається? Подивіться, продається все. Тепер нам тільки що залишається, щоб уряд Зеленського продав. Щоб продав повітря. На навіть і такий телевізор. На навіть такі телевізори, що позаблоковували канали. І тепер оплачувати по 100 гривнів за той канал, щоб його підключити. Ну куди ж то годиться? Що робиться? Що вони з нами роблять? А до лікарні нема чого йти. Тим більше я мати багатодітна. Виховала 8 дітей. Сама чоловік помер дуже скоро. І на даний час я навіть не маю собі за що лікарство купити. Дякую, пане Сергію. Це, мабуть, питання до вас. Питання, я думаю, що до мене, внаслідок того, що я є діючим депутатом Верховної Ради, да, і можу оцінити дії на сьогоднішній день уряду, який насамперед не може надати відповідь, звідки брати кошти, гроші на те, щоб виконати бюджет, навіть той, що на сьогоднішній день закладений. Крім того, можу сказати, що всі законопроекти, які пов'язані з тим, щоб покращити питання пенсійного напрямку, тобто збільшити пенсії, на сьогоднішній день вони припиняють своє життя на етапі розгляду в комітеті відповідному профільному. Чому саме? Ну, одне питання, одна відповідь на це все, оскільки немає грошей на відповідні питання. Тому я думаю, що це, якщо це був звіт, якщо повернемося до першого питання, то, напевно, це був останній звіт відповідного уряду, на мою думку. І слідуючий звіт ми вже будемо відчувати від іншого уряду. Це моє таке враження від того, що сьогодні відбулося, від тих проблем, які і наш телеглядач підіймає зараз, і те, що вони не вирішуються цим урядом, навіть не обговорюються в режимі комітетському уряду, вони бояться навіть їх обговорювати, ці питання. Ага. Доповню, Дмитро. Дякую. Так? Доповнення, будь ласка. Дивіться, уряд цей навіть не реалізовує свій же план приватизації. Тобто навіть те, що вони кажуть, що ми будемо залучати іноземних інвесторів, продавати державні підприємства, за 2019 рік вони виконали лише на 3%. Тобто було заплановано 12 мільярдів надходжень, а вони отримали щось там близько 500 мільйонів. Тобто навіть у цьому вони не спроможні щось зробити. Та? І коли людина каже, або коли Сергій каже про те, що це останній звіт уряду, я так не думаю. Тому що дивлячись на те, якою підтримкою користується Гончарук, то виникає питання, що може вже треба ставити дійсно питання про результати якісь, нехай хоча б проміжні результати, то вони вже півроку, як керують країною, та вони вже півроку, як уряд. То вже можна поставити питання, там у нас є мінімальний термін рік, коли має уряд відповідати, але треба вже звітувати про попередні результати. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок. Вітаємо вас, ви в ефірі. Вітаємо вас, ви в ефірі, слухаємо вас. Я хотів вам таке сказати. Мене звиняєте, звісно, але по поводу вашої передачі. Я сам 27 років проробив організовані газорятівні служби. І хочу вам сказати, що ті заходи, коли в Новий Санжар відвезли людей, ну не вивезли, а супроводжували з Китаю людей, там зовсім не було ніяких мір предосторожності. Ні біологічних защитних костюмів, ні панорамних масок, ні фільтрів, ні аерозольних. Ну я взагалі в шокі. Люди, ну вже ви такі безграмотні, ви розумієте? Це добре, якщо там ніхто не
Дякую, пане Сергію. Я так розумію, в принципі, Гончарук був головний, керував цією спецоперацією по транспортуванню українців з Уханю. Як ви можете охарактеризувати цей напрямок? Ну, відповідне профільне міністерство було, ну і насамперед сам Гончарук, як керівник взагалі Кабінету міністрів. Ну, мені коментувати питання, чи достатньо було відповідних обмежень щодо присутності там осіб при транспортуванні наших співвітчизників, чи було достатньо медичних якихось заходів, я не можу, оскільки, ну, по-перше, немає такої повної інформації. Я можу лише коментувати те, що відповідно до позиції відповідно профільного міністра і прем'єра Гончарука, то всі необхідні заходи були здійснені в повному обсязі. Щодо місця розміщення, наприклад, це обговорювалося, і була проблема пов'язана з тим, що в нашій країні дійсно місце розміщення для карантину, саме з усіма вимогами, які під цей процес підходять, то їх дуже обмежена кількість. Ну, як ми ним не можемо дивуватися цьому, а вони дійсно дуже обмежені. Це пов'язано з усіма комунікаціями, які проходять насамперед, вода, каналізація, як проходить, які все це можливості розповсюдження відповідної інфекції, якщо вона, не дай Боже, присутня в даному випадку. Дякую. Тому це все, що я можу по цьому приводу спрокоментувати. Можу сказати лише те, що додатково, що, ну, на жаль, перша несподіванка, що відбулася в цей період, це несподіванка реагування людей на розміщення на їх території чи прилеглі до них території наших співвітчизників. Ну, це було прикро, дійсно, але я для себе ставив запитання, чому це відбулося. Ну, на мою думку, це десь на рівні психоемоційного якогось стану людей, який був каталізований або внаслідок відсутності інформації, або внаслідок того, що була дезінформація, в тому числі дезінформація спеціально, яка була розповсюдження. Дякую. Ну, давайте теж прокоментую це. Так, так, ваш коментар цього приводу. Дивіться, можна, в принципі, казати так, що винні в усьому люди, що вони там якось не так зреагували. Давайте розділимо цю проблему на дві частини. Перша частина – це в обов'язковому порядку ми мали евакуювати цих людей, так? Тому що це наші співгромадяни. Ми маємо дбати про них. Це не з їх вини вони залишилися в зоні лиха, в зоні цієї епідемії. І ми, як їх співгромадяни, маємо зберігати людяність, маємо зберігати взаємоповагу один до одного. З іншого боку, це реакція людей. Тут теж нема, на мою думку, нічого дивного. Не треба їх називати ані дикунами, ані там середньовіччям. Тому що люди елементарно перепугані, налякані. Вони мають страх. Тому що ніхто не пояснював до останнього моменту, навіть де вони будуть розташовані. Тобто люди не знали. Якщо б людям пояснили, що дивіться, ми підготували це місце, ми завезли туди медикаменти, ми завезли системи знераження, стоків, та? То люди б, можливо, після цього роз'яснення зовсім по-іншому реагували. А в нас як вийшло? До останнього моменту тримали в таємниці, де це буде. І в людей дійсно, що виник страх, елементарний страх. А в мене ще таке питання. Де військова медицина, де військові госпіталі? Чому розташували людей в невеличкому, я подивився, там 8900 населений пункт? То я думаю, що в цьому населеному пункті навіть належної медицини немає. То люди думають, а як в разі чого ми будемо реагувати на це? Так? Дякую. І у нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас в ефірі. Вітаю вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Ігор Дніпро. Ви розумієте, от це сидить депутат Демченко, і любой би депутат там був в студії, я вам скажу, от це будуть нескінчаємі дзвінки по пенсіям, це, ну так же невозможно, за 38 років роботи пенсія 2300. Суддя отримує пенсію 70 тисяч. Ну,
мне надо 2,5 года получать пенсию 70 тысяч. Сколько он выгребает за один месяц? А не жирно ли? Может, прекратить надо немножко это все? И еще вопрос. Вы по Днепровскому району тоже депутат? Так. Днепровский район ваш? Ну так, у меня сестра, семейный врач, в Сурско-Литовском работает. Зарплата 6 тысяч у нее. При норме 1900 пациентов. Даже на 100 человек у нее больше. Там создал сельский совет, медицинский центр. Администрация вся на зарплату получает от семейного врача. Сельский совет не финансирует медицинский центр. Завхоза, бухгалтера, экономиста, главврача. Все питаются от семейного врача. Те, що балакають по телевізору 12-18 тисяч, все байки, 6 тисяч зарплата, медсестра 4,5 тисячі. Пожалуйста, розберіться, вони люди сільські, вони ніколи не дзвонять і не скажуть. Дякую. Короткий коментар у вас. Дякую за питання. Да, два коментарі короткі. Перший коментар щодо рівня пенсії. Тут я повністю погоджуюсь з моїм виборцем і скажу, що мною поданий відповідний законопроект підвищення пенсії мінімальної в 2 рази. Але, як я казав, комітет заробив цей законопроект на етапі включення до порядку денного. Як з цим боротися? Ну, подано безпосередньо звернення на Голову Верховної Ради для того, щоб був включений в порядок денний без комітету відповідний законопроект. Якщо цього разу не вийде, то будемо подавати знову відповідний законопроект і звертатися з пропозиціями до інших депутатів, підтримати вже його і на процесі комітету. Щодо позиції, пов'язаної з проблемою в медицині, з зарплатами, які були виказані, дійсно, такі проблеми не тільки в Сурсько-Літовському, в інших місцях також існують. Вихід з цієї проблеми лише разом з залученням місцевої влади, місцевих ОТГ, і іншого варіанту не існує. Ну, на прикладі Слобожанського це питання вирішується шляхом доплат з залученням місцевих коштів ОТГ відповідної. Ну, я так розумію, що потрібно розібратися вам з цією ситуацією. Так, да, я буду на слідуючому тижні, в тому числі в Сурсько-Літовському, і буду дуже радий поспілкуватися і переговорювати. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок. Вітаємо вас, ви в ефірі. Вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. У мене таке питання до вас. Зараз дуже балакають багато за коронавірус. Так. За вірус. А мене цікавить друге. А ви знаєте, що в нас закривається скільки больних, сокращаються медики, що в нас... Нам не коронавірус спасати, а до цього, до коронавіруса, всіх спасати потрібно. Чому така в нас медицина? Чому не приймається страхова медицина? До чого ми йдемо? Дякуємо. Суть питання зрозуміла, пане Максим. Як ви можете прокоментувати, дійсно, чому у нас така ситуація склалася? Ну, дивіться, я, по-перше, не спеціаліст з медицини. Та? Я би повернувся комплексно до цієї проблеми, про те, що і казав мій колега, стосовно підняття пенсій. Це, перш за все, ті реформи, які ви декларуєте, їх потрібно реалізовувати і закінчувати. Якщо ви почали пенсійну колись реформу, то, будь ласка, робіть її до кінця. Але задля цього треба, щоб зростав економічний блок, щоб зростала економіка, щоб було наповнення належне бюджету. А якщо ви подивитесь за січень місяць, то там недобір по бюджету щось близько 12 мільярдів. Та 7,5 десь мільярдів не додала митниця по платежах і десь 4,5 мільярди не додала податкова служба, фіскальна служба. То звідки ж наповнювати бюджет? І навіть якщо депутати намагаються тут виправдатися, але це знову ж питання до уряду. Як працює уряд? Де економічні результати? Що стосовно медицини, то треба спитатися попередників, та? І треба спитатися нинішніх міністрів. Міністр має працювати і видавати результати, а не казати, що дивіться, я зараз лишуся, щоб всі заспокоїлися тут в Санжарах з тими, кого привезли з Китаю. Ну, це ж не робота міністра. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок. Вітаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте, я із Житомира, от моя фамілія Федорченко, звуть Павел, я пенсіонер.
От у нас вопрос стоїть, у мене вопрос к депутату, значить, у нас вопрос стоїть о том, де взяти деньги на, допустим, поднятие экономики, на все. Так почему же у нас до сих пор размер пенсии привязан к заработной плате? Привяжите его к прожиточному минимуму, и будет пенсия увеличена в 2 раза или в 3 раза, и будет достаточно всем людям нормально жить. Все люди равны, все люди хотят жить, и хотят лечиться нормально, и кушать нормально. Вот этот вопрос. А за людей, которых, ну, там отреклись от них, типа, вот я, конечно, в шоке. Это неправильно. Пан Сергей. Спасибо вам за людей. Я думаю, что на самом деле это в процентном соотношении, я думаю, 99,9% населения Украины так думает. И даже те, кто выходили на улицу, мне кажется, они руководствовались скорее, еще раз говорю, теми вещами, которые были спровоцированы то ли отсутствием информации, то ли наличием дезинформации. Что касается вопроса пенсии, то хочу уточнить, что согласно законодательству, она у нас не привязана к минимальной заработной плате, она так у нас и привязана к прожиточному минимуму, как и хотел наш слушатель. Единственное, что она привязана к, допустим, минимальный размер пенсии к одному прожиточному минимуму, достаточно маленький, да, он ниже почти в 2 раза, чем минимальная заработная плата. Поэтому я инициировал соответствующий законопроект, чтобы увеличить ее в 2 раза минимум, для того, чтобы, ну, это было хоть достойно человека, который существует, а не непонятно для кого эти цифры. Дякую, у нас есть еще один телефонный звонок у студии. Вітаємо вас в эфире. Вітаємо вас в ефірі, слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Я до вас місце з питанням про ковід. Немає грошей, обратіть внимание, гроші. Дуже погано вас чути, дуже погано вас чути. На жаль, так, погано чути, і йдемо далі. За 6 пленарних днів парламент розглянув 1500 правок до земельного закону і 4000 із 4000 запропонованих. Майже усі правки, на яких наполягали автори, були відхилені. Продовжать розгляд закону про ринок землі вже у березні на наступному пленарному засіданні. Попереду ще 2500 поправок. Зокрема, про всеукраїнський референдум щодо продажу іноземцям українських земель. Я так розумію, пане Сергію, це більше до вас питання, тому от чи не здається вам, що правки, які от відхиляються, там все ж таки із 4000 там є нормальні правки, які подавали теж депутати не тільки від опозиційних партій, а й від правлячої партії, тобто «Слуга народу»? Більш того, ще в тих правках, які залишилися, більш ніж 3000 правок, там також є нормальні правки, які подавали депутати від партії «Слуга народу», від фракції «Слуга народу». Я хочу зазначити, що, ну так, щоб бути справедливим, да, то більшість правок, яких є до відповідного законопроєкту, вона стосується одного питання – чи проводити референдум перед тим, як запускати ринок землі. Загальний референдум не тільки стосується питання продажу землі на користь іноземців, а в тому числі взагалі відкриття ринку землі. Це більшість справок. Вона просто сформульована тим чи іншим чином, під іншим кутом, але суть їх зводиться до цього. Тому ради справедливості ми маємо визначити, що більшість справок, вони відхиляються як одна правка. Тобто Верховна Рада на сьогоднішній день не підтримує необхідності проведення референдуму перед відкриттям ринку землі. Більш того, моя думка з цього приводу, можу зазначити, що я вважаю, що відбувся відповідний референдум щодо відкриття ринку землі, коли люди проголосували за президента пана Зеленського, за Верховну Раду, в більшості «Слуга народу». І в того суб'єкта, і в того суб'єкта в програмі було зазначено відкриття ринку землі, вільний продаж землі. Тому я вважаю, що відповідний референдум відбувся.
І є закладений в відповідному законопроєкті єдиний референдум, який буде необхідний, якщо буде питання відкриття ринку землі для іноземців. Друге питання ваше яке? Я, в принципі, хочу зрозуміти, чому сам правки щодо прав, щодо правок, дійсно, підтримана була лише одна правка з правок, які були надані, в тому числі і з боку депутатів фракції «Слуга народу». Чому це відбувається? З двох причин. Ну, по-перше, не всі правки є такими, що їх дійсно правильно підтримувати, скільки є і глупі речі. Але є ті речі, які, це більшість, які вже були враховані комітетом при підготовці законопроєкту на друге читання. Тобто не підтримується правка, є більшість таких правок, які нормальні, в тому числі внаслідок того, що вони вже враховані в тексті, розумієте, і немає необхідності її підтримувати. Дякую, пане Максиму. От просіть, будь ласка, таке питання. От я так розумію, буде проведений референдум щодо продавати землю іноземцям чи ні, а не референдум щодо, все ж таки, треба взагалі продавати землю чи не потрібно продавати землю? З вашої точки зору, було б правильніше все ж таки зробити референдум взагалі по цьому питанню? І в чому сенс тоді? Якщо, наприклад, вони ставлять перед собою завдання швидко прийняти цей законопроект, то все одно вони будуть вимушені робити референдум щодо продавати землю іноземцям чи ні. Це була публічна обіцянка Зеленського. А якщо вони все одно будуть проводити референдум, чому не поставити питання щодо проведення референдуму в принципі по цьому питанню, щоб таким чином реально легалізувати ринок землі у рамках всієї України? Тому що ми розуміємо, що ми не можемо прогнозувати, що станеться тоді, чи не візьмуть люди зброю до рук, таке інше. Ну, давайте я, по-перше, якщо дозволите, прокоментую ті речі, які сказав шановний пан депутат. Я не погоджуюсь з тим, що, як він каже, Верховна Рада відхиляє. Та відхиляє одна конкретна фракція, це монобільшість, «Слуга народу». Вона не пропускає правки інших фракцій. Це очевидно. Можливо, більшість з них, як він каже, є технічними. Але парламент, він для того є парламент, щоб там розглядалися і дискутувалися проблемні питання. І є, наприклад, велике проблемне питання з тією землею, яка може відійти банкам у якості реалізації залогу. Та? Це питання майже не врегульовано в законопроєкті, який визначено. Тобто там є загальна норма, наприклад, така, що протягом 2 років банк може володіти, а потім він має її реалізувати. Якщо він не реалізує, то ця земля має бути конфіскована і комусь передана. Але немає жодного механізму визначеного. Який механізм? Тобто це буде судове рішення. До судового рішення земля має повертатися державі. Якщо банк не повертає, скільки буде розглядатися, давайте подумаємо, в судах, це може і 2, і 5 років бути, хто буде звертатися з таким позовом до банку, якщо він не реалізує цю землю. Тобто банки, коли отримують цю землю, вони можуть фактично роками контролювати, хто буде, більше того, цю землю обробляти, коли вона буде належати банку. Тобто багато цих питань невирішених. І не можна повністю не розглядати ті правки, які пропонують інші депутати. Стосовно референдуму. Референдум, як сказав мій колега, вони вважають, що він відбувся, коли суспільство підтримало і обрало цю політичну силу. Так, можливо. Але зараз ми бачимо, що суспільні настрої, які дають соціологи, що більше 70% людей, в них є питання до тієї земельної реформи, яку пропонують. Тобто, можливо, взагалі люди і не проти обігу землі, але люди хочуть чітко визначитися, щоб на землі, яка буде в вільному обігу, працювали і отримували її у власність ті люди, які її обробляють. Тобто не хтось, який буде сидіти в офісах, а та саме та людина, яка працює на цій землі. Щоб це були заможні фермерські господарства, та, як у Польщі, наприклад. То питання у цьому. Дякую. І в нас є теж питання від нашого телеглядача. Вітаємо вас в ефірі і потім, звісно, з цього приводу так будемо повернемося до цього питання. Вітаємо вас в ефірі, слухаємо вас. Вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Мене звати Ганна Олексійна, я з Західної України. Вітаю.
Вітаю, вітаю вас. Сформулюйте своє питання. Є таке питання, я підходжу під, хочу підтримати пенсіонерів. Бо я попрацювала у школі 33 роки і маю 2000 пенсій. І я би хотіла спитати, ви вираховуєте мінімальний прожиточний мінімум для нас смертних. Чому ви не рахуєте свої гроші? Як ви можете брати тисячі, 200 тисяч одній людині, що за ці гроші можна оплатити цілому селу пенсії таким, як я? Де ваша совість? Нам, простим українцям, нічого не треба. Треба, щоб наша Україна говорила українською мовою. Аби ми мали хоча б так стільки грошей, би ми могли. Зрозуміло, пане Сергій, як прокоментуєте і продовжуєте репліку? Обов'язково прокоментую. Шановна Ганна Олексіївна, я з вами повністю погоджуюся з тим, що рівень пенсій в нашій країні – це зневага до всіх літніх людей. І з свого боку намагаюся і дію максимальному режимі, що я можу зробити і не можу зробити з цією ситуацією. Я вже казав про відповідний законопроєкт, я вже казав про битву, в тому числі внутрі, на жаль, в моєї фракції, в тому числі з цього питання. Мені соромно, але я думаю, що з свого боку зробимо більше, ніж хто-небудь в цьому питанні, вважаючи на весь спротив, який існує. Щодо 200 тисяч, про які ви кажете, наскільки я зрозумів, це питання пов'язане з тими преміями і зарплатами, які отримують відповідні голови різних державних підприємств, там, які в нас існують, Укрнафта і всі, і уряд. Да. Я можу сказати з повною відповідальністю, щодо уряду є інформація і міністрів, і заступники міністрів. В цьому місяці внаслідок позиції, жорсткої позиції цього питання президента країни, зменшені до мінімуму відповідні зарплати. Вони здивовані були, отримали, коли зарплати. Я не буду називати по кожному, але вони більш-менш вже людські з нашого точки зору, з вашого точки зору, Ганна Олексіївна, і з мого. Щодо зарплат керівників державних підприємств, питання ще не вирішено, але я думаю, що воно буде вирішено шляхом заміни відповідних керівників, які на сьогоднішній день є керівниками цих державних підприємств, на тих осіб, які готові працювати на зрозумілих умовах, відповідаючих дійсно рівню зарплат в нашій країні. Я можу сказати, що я спілкувався, був при спілкуванні з однією з такою особою, яка отримує величезну зарплату. Ну, пояснення всі ці, які надала ця особа, чому вона має отримувати цю зарплату і цей перекос, який існує по відношенню до пенсіонерів, до взагалі розумної зарплати середньої в країні. Ну, це звелося до того, що ця особа, ну, вона не розуміє, що крім неї існує в країні хто ще. Дякую. Дякую. Пане Максим, як ви думаєте, розуміють, в принципі, ті люди? І відповідь ще в мене є до мого колеги. Я не бачу того, що каже мій колега. Так, на жаль, час наш ефір. Тому що, дивіться, коли стало питання, та, там є один із менеджерів «Нафтогазу», який хотів отримати велику премію за те, що він виграв суд, його думки, та, він зробив найбільший вклад. І коли по цій премії було поставлено питання, то ця людина звернулася до суду, тому що в нього є такий контракт, на підставах яких він має вимагати, може вимагати від державної компанії. Тому я не впевнений, що сьогодні уряд взагалі може від цих керівників вимагати зниження зарплат. Тобто там вирішують питання, оскільки це державні компанії, є наглядова рада, яка підписує контракт із керівником державного підприємства, і саме наглядова рада визначає параметри цього контракту. Тобто, якщо ви бачили звернення прем'єр-міністра до керівника «Нафтогазу», то там є прохання знизити, да, ці зарплати. А насправді в них є контракти, за якими прописані ці великі зарплатні.
то, може, депутатам варто на законодавчому рівні визначитися з якимись параметрами, щоб люди не питали, чому такі великі зарплати в урядовців чи в керівників держкомпанії. Дякую. Шановні колеги, я хочу сказати, що до визначення зарплат немає необхідності даного випадку в діях депутатів. Є відповідний закон про колективні договори, які існують в країні. Є відповідні колективні договори, які обмежують можливість таких випадків. На жаль, час нашого ефіру дуже питання до суду, і я думаю, що при відповідній позиції в захисті інтересів країни, я думаю, суд винесе. На жаль, все ж таки час нашої програми дуже кінцевий. Цей буремний тиждень добігає кінця. З понеділка почнеться Масляниця, яка завершиться у прощену неділю. Після свята розпочнеться Великий піст. Тож попереду марафон із випікання та поїдання млинців. Едгар Чайковський збирав для вас кращі рецепти. В кожної господині є свій рецепт, який люблять саме в її родині. Кефір, крохмаль, борошно. Інколи, якщо я готую млинці, а не оладки, то я додаю ще яблука туди, цукор, яйця, перемішую все в блендері і смажу. Скільки зараз можете з'їсти млинців? Ну, якщо постаратися, якщо великих, ну, штук 20. Головне, от коли заводишь блины, добавить туда лимонной кислоты, чтобы расслоить, чтобы они такие были пузырчатые, не просто что на молоке или просто на воде, у кого как финансы позволяют, а мама моя делает на кефире блины. Самый звичайный, классичный, просто Google, млинці и все готую. Я готую статті і книжки, а млинці вони готують. Полюбляєте їсти млинці? Які улюблені? З чим? Я багато можу з'їсти. Скільки? Ну, звісно, в залежності від розміру, але якщо так взяти, то я можу, ну, мабуть, 5-6 штук з'їсти точно. Час програми вичерпано. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Тож, долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого.